У жовтні 2015 року Людмилу Гаврилюк покусав кіт, підозрюючи, що кіт може бути скаженим. Вона того дня звернулася за допомогою до місцевої лікарні в Гощанському районі. Однак після обробки рани медики її запевнили, що загрози здоров'ю та життю немає. І вже буквально через 8 місяців жінці раптово стало зле на роботі. А за короткий час вона померла на лікарняному ліжку. Людмилі було 49 років. Були класичні вже симптоми, характерні для цього захворювання. Тобто надмірне слиновидалення, виділення, світлобоязнь, звукобоязнь, водобоязнь. Тобто вже була класична картина, скажімо, термінальних стадій цього захворювання. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків через недбале та несумлінне до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки. Правоохоронці у ході досудового розслідування пообіцяли з'ясувати усі обставини події. За результатами перевірки буде прийнято відповідне процесуальне рішення.